Добрий день! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні еклери з різними видами начинок. І так, для тіста на еклери нам потрібно вода, змішана з молоком в рівних пропорціях. Пропорції детально опишу під відео. Тут молоко, вода, цукор та сіль. Зараз я додам сюди вершкового масла, і ми відправимо все це на вогонь заварюватися. Так. Так, відправляємо на вогонь до повного розтоплення вершкового масла, і потім в один прийом ми всипемо муку. Наша суміш розігріта до закипання, і тепер в один прийом я всипаю всю муку і починаю заварювати наше тісто на повільному вогні, постійно помішуючи. Вже ми не можемо залишити такими рухами. Ми заварюємо наше тісто. Вийти вся волога. Так, все, наше тісто готово. Ми його вимикаємо і перекладаємо в діжу для збивання. Тепер ставимо насадку лопатку і будемо перемішувати наше тісто до його охолодження. Неповного, зараз воно трошки охолоне, і ми почнемо вводити яйця. Розповім про яйця. На цей рецепт може піти від 4 до 6 яєць, в залежності від їх розміру. Я в мисочці тут змішала одразу 5 яєць, так зручніше їх вводити. Я приблизно орієнтуюсь на їх розмір, тому ми поступово будемо вводити яйця, я покажу, яка консистенція тіста має бути, і тоді ви вже підберете свою кількість. Починаємо перемішувати на повільних обертах. Зупинила міксер. Тепер ми починаємо вводити наші яйця. Вмикаю і поступово. Тепер дуже важливо не зробити наше тісто рідким. Зараз
стінок. Якщо у вас немає такого комбайну, то ми це все робимо вручну, отак от за допомогою лопатки поступово це все вимішуємо. Зупиняємо, перевіряємо консистенцію нашого тіста. Ввела я 4,5 яйця, але я вже бачу, що воно готове. Ось таким має бути тісто на еклери. Воно добре тримає форму, але воно не занадто густе. Ось воно таке еластичне. Воно буде добре дуже відсаджуватись. Дивіться. Все. Перекладаємо в кондитерський мішок. І будемо відсаджувати наші еклерчики. Так. Така насадка в мене, відкрита зірка. Так, починаємо відсаджувати наші еклери. Щоб прибрати ці хвостики, ми так пальчиком обережно трошки мокнули в водичку і так пригладили їх. Так. Відправляємо готуватися наші еклери в завчасно розігріту духовку до 180 градусів. Наші еклери ми зараз приготуємо одну з начинок на основі вареного згущеного молока. Тут в мене вершки 33%. Зараз їх взіб'ю до стійких піків, потім додам згущенку і все перемішаю. Ось такий у нас крем вийшов на основі згущеного молока. Він дуже смачний і дуже гарно підходить для начинки еклерів. На
Наші еклери випікалися при температурі 180 градусів на протязі 30 хвилин. Потім я знизила температуру до 160 градусів і допікала ще 15 хвилин. Головне, завчасно не дістаємо їх з духовки, тому що еклерчик здується і ми не зможемо його начинити. Зараз ми будемо начиняти наші еклери. Дуже багато способів їх начинки. Я зараз всі різні покажу. І далі ви виберете для себе зручний спосіб. Перша начинка – класичний крем-чіз з вишнею. Відсаджую половинку і накриваю. Перший варіант. Далі ще два способи, як ми можемо начинити еклер. Перший спосіб. Робимо таку обережну дірочку за допомогою такої насадки і наповнюємо. Так. Начинка плотна, вона витікати нічого не буде. Наступний спосіб, ми будемо відсаджувати начинку за допомогою спеціальної насадки для еклерів. Так, збоку робимо отвір і наповнюємо наш еклерчик. Якщо ви любите дуже багато начинки всередині, робимо з двох сторін. Починаємо тепер прикрашати наші еклери, і тут нас обмежує тільки наша фантазія. Я свої варіанти зараз покажу, ви виберете.